Вітаю глядачів каналу. Продовження відео про роботи з відновленням та модернізацією програвача компакт-дисків Philips CD 880. Так, тут ми бачимо, як в мене встановлено нове мережеве гніздо. Ось таке гніздо. Воно встановлено замість мережевого дроту. Гніздо я встановив, як ми бачимо, ось воно ниже, на місце отворів, де стояло гніздо запобіжника, а також отвір вводу мережевого дроту. Той же запобіжник я зробив отвір трошки вище і встановив державку при запобіжника вище, чим воно було. Так, ну і тепер про з'єднання. Хотів би так акцентувати увагу. Приєднання до самого мережевого гнізду нового, до трансформатору. В нашому гнізді є штирки, які в нас строго мають приєднання до електромережі. Ось зліва в нас нижній штирьок, це в нас фазний ввод, обов'язково, line. Середній штирьок, це в нас заземлення або ground. І крайній штирьок, це у нас нейтральний ввод. І повинна дроти, які будуть приєднуватися до електромережі, повинні бути чітко перевірені, щоб з електромережі сюди приходила line, нейтрал і, якщо є, заземлення або ground. Також з'єднання зроблені і в самому програвачі. Ось ми бачимо коричневий дріт від вводу line, ось він коричневий, він одразу йде на запобіжник. Тобі ж фаза заходить в програвач одразу на запобіжник. Це з точки зору безпеки, щось десь замкне, перегрузка, перенапруга, одразу перегорає запобіжник по фазному проводу. Далі з запобіжника коричневий дріт йде одразу через плату і йде до нашого мережевого вмикача. Ось він. З передньої панелі через цей шток. І знову ж, так як у нас перемикач однофазний, знову він повинен розривати саме фазу, тобі ж лайн, коричневий дріт. І вже з цього перемикача знову коричневий дріт йде на трансформатор живлення. І знову коричневий дріт йде до фазного проводу трансформатора, але через термозапобіжник. Він стоїть в трансформаторі. Знову ж на фазний ввод трансформатора. А вже вихід трансформатора, це вже нейтральний дріт. Це воно вже синім дрітом, ось ми бачимо, йде через плату і виходить одразу на гніздо мережевого вводу, одразу на той штирьок, який у нас нейтральний. Так, далі з'єднання граунду, або можна сказати там заземлення. Ось ми бачимо дріт, як правило, жовто-зелений дріт приєднується до центрального вводу гнізда, і він йде в нас і приєднується тільки до магнітопроводу, а також екранів силового трансформатора. Ось у нас тут є клема, вона стояла на трансформаторі, але не була задіяна. Сам трансформатор, він стоїть на ізольованих втулках. До шасі електричного контакту він не має. Якщо він має електричний контакт в вашому екземплярі, як і було в моєму, на гвинти, які кріпять трансформатор, потрібно надіти ізоляційні трубочки. І таким чином магнітопровод, екрани
ізолюються від шасі, але вони приєднуються через провод заземлення на зовнішнє заземлення, якщо воно є. Тобі ж в нас, якщо буде пробой, якщо з електромережі там ще якимось чином прийдуть якісь завади, вони через цей дріт, особливо якщо трапиться пробой, через цей дріт одразу ці паразитні токи зразу йдуть в заземлення. Але сам контур заземлення не має зв'язку з масою програвача, так як маса програвача, шасі, воно заземлено і приєднано до, скажімо так, основної маси програвача. Точка з'єднання у нас знаходиться ось тут. Ось вона. Тут під гвинтом стоїть так звана сніжинка, і вона приєднує шасі до маси самого програвача. Так, до речі, як ми бачимо, я зняв металеву кришку з днища програвача. Бо він дуже важкий. Ось. Вставив резинові ножки і оперувати з програвачем так краще, ніж тягати там 2 чи 3 кілограмову залізяку. Так, ще один момент. Це у нас плата виходу на навушники, а також це у нас потенціометр, регулятор гучності на навушники. Потенціометр оригінальний, ось він, ось такий. Я його замінив, тому що цей оригінальний потенціометр, він вже він зношений. Як його я не промивав, що я з ним не робив, але контакт плохий, особливо один з каналів правий, зовсім обривається цей потенціометр і його тільки під заміну. Але ми бачимо, який потенціометр мініатюрний, нестандартний. Одразу я знайти такий потенціометр не зміг. І вирішено було встановити потенціометри дуже схожі за розмірами. Ось такого типу. Ось я ще один розпакував. Для порівняння бачимо, що в принципі вони дуже близькі за розмірами, а також встановочні розміри по ножкам однакові. Але другий діаметр у нас валу, друга його длина, другий діаметр крепежної різьби. Ось, і оригінальний потенціометр будемо шукати. Я його буде він хранитися в пакетику, нікуди він не дінеться. А ось такий потенціометр мені прийшлось тут сточити ручку і не ручку, а самий вал вкоротити. Ось, і встановити на нього другу ручку замість цієї, тому що тут і вал тонкий другого діаметру. Це я ось таким чином вийшов із такого незручного положення, тому що я не знаю, будемо шукати, є можливість такий потенціометр знайти чи немає, я не знаю. Я таких в продажі не бачив. Поки що ні на eBay, ні ніде, ні тим паче в наших інтернет-магазинах. Може хто знає, підкажіть. Так, і в принципі все, що хотілося сказати в цьому ролику. Встановити, тут, як ми бачимо, все зібрано. Так, і, до речі, доступ до плати навушників, потрібно знімати механізм, щоб добратися до цієї плати. Плата у нас становиться ось так. Там одним винтиком вона привінчується, прикручується, і потім встановлюється сюди ось роз'єм. І таким чином потрібно, щоб до плати добратися, винімати механізм. Так,
Зараз в мене в роботі механізм. І вже після відновлення і профілактики механізму програвач буде вже повністю зібраний і піде на перевірку. Дякую всім за перегляд.